Вітаю на уроці української мови одинадцятикласники й одинадцятикласниці. Матимемо розмову про такі цікаві художні засоби, як метафора й метонімія. А також обов'язково навчимося використовувати їх у своєму мовленні. Художні засоби використовують, щоб збагатити своє мовлення. Послуговуються порівняннями, метафорами, епітетами, метоніміями не лише в художньому тексті, а й у розмовному, публіцистичному. Пригадаємо, які ж є художні засоби, які між ними є відмінності? Але перед цим зазначимо, що всі вони мають за основу образ, саме він і є виразником художності, особливою асоціацією, втіленою у слові. Тобто, коли предмет зображується не прямо, а творчо, через асоціації схожості. Порівняння. Художнє образне означення, яке показує нам один предмет, явище чи істоту через інший. Порівняння творять за допомогою сполучників. Наче, неначе, начебто, неначебто, ніби, як ніби, що у значенні як, тощо. За допомогою порівнянь промовець пояснює слухачам щось їм невідоме, звертаючись до їхнього досвіду, порівнюючи нове для них з уже відомим. Порівняння увиразнюють мовлення, концентрують увагу слухачів на найхарактернішому і найважливішому, збуджують їхню уяву, активізують пам'ять. Спробуємо дібрати приклади. Пес швидкий, мов інтерсіті. Чек безкінечний, як стрічка в інстаграмі. Епітет – образне означення, яке допомагає розкрити поняття, предмет з нетипового боку, підкреслити певну рису. Зазвичай виражений прикметником, але може бути виражений також іменником. Епітет робить мовлення оригінальним, нетиповим, змушує реципієнта увімкнути увагу, відчути певну естетику. Наприклад, шоколадне волосся, веселі хмари. Спробуйте знайти епітет у промові лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. І стоїть такий пузатий чайничок білий з заваркою, і він мені каже: «Ти бачиш, це не чайник, це султан. Подивися, яка у нього чалма, оця накривочка». Іван Малкович вживає епітет. Чайник не має живота, але форма посудини схожа. Так і з'являється пузатий чайничок. Метафора – художній засіб, який створює образ на основі схожих властивостей двох предметів чи явищ. Наприклад, машина пливе дорогою. Темп руху машини порівняно з плаванням. Розмова – листя. Шелест листя схожий на людську розмову. Є надзвичайно різноманітні метафори. У художній літературі можна натрапити на глибоко образні приклади, от як у Оксани Луцишиної. «І вгризається море в остиглий пісок». Авторка порівнює рух хвилі, яка закриває пісок, і процес гризіння, тобто створює образ, ніби море гризе пісок. Створення унікальних метафор – ознака таланту і професійності письменників. У своїй промові фотограф Френц Лантінг використовує метафору. Спробуйте її визначити. Коли я користуюсь фотоапаратом, я скидаю шкіру, наче тварини у тій печері. Таким чином я можу показати, ким вони є насправді. Френц вживає словосполучення «зняти шкіру» у значенні проникнути в душу, сприйняти внутрішній світ. Але метафори можуть застосовувати і в простих мовленнєвих ситуаціях. Часто ми навіть припиняємо бачити в них образи. Такі метафори називають стертими. Наприклад, закріпити повідомлення в чаті. Завантажити фільм з інтернету. Йде дощ, ніжка столу та багато інших. Метонімія – вид метафори, у якому порівняння відбувається на основі суміжності предметів чи явищ. Метонімія в мовленні має декілька функцій. Узагальнює або конкретизує. Може також привертати увагу. Наприклад, коли ми скажемо «в
вся школа раділа появі вчительки. То маємо на увазі не будівлю школи, а людей, які навчаються і працюють у школі. Проаналізуємо ще один приклад. Вінниця пишається розкішним фонтаном. Мається на увазі не місто як територія, а жителі – вінничани. А як метоніми використовують у засобах масової інформації? Прочитаємо заголовок статті видання «Укрінформ». У вівторок, 24 серпня, Україна відзначає 30-ту річницю проголошення незалежності. Країна – це територія, а відзначає свято її народ – українці. Синекдоха – вид метонімії, у якому, маючи на увазі ціле поняття, називають його частину. Або навпаки, називають цілий предмет, маючи на увазі певну частину чи деталь. Синекдоха змушує звернути увагу на певні деталі, перейнятися тим, про що розповідають. Іноді допомагає сказати про певний тип, спільноту людей. Тепер спробуємо з прикладами. Татарин зайшов на руську землю. Маємо на увазі не одного татарина, а ціле військо. Йди сюди, капелюшку. Маємо на увазі не капелюшок, а людину в капелюшкові. Знайдіть у словах народної пісні синекдоху. Ліричний герой пісні звертається до дівчини, а не лише до очей. Саме синекдоха дозволила підкреслити найяскравішу рису – чорні очі. А зараз застосуємо знання на практиці. Я казатиму вам словосполучення та речення, а ви спробуйте визначити, який це художній засіб. Київ дивиться футбольний матч. Скарб у камені. Сучасний українець має значно більше можливостей для реалізації, ніж українець, що жив століття тому. Ми з друзями читаємо Жадана. Любов недосяжна, як космічний корабель. Голос культури диктує певні правила. Застиглий спокій. Підсумуємо нашу розмову. Художні засоби допомагають урізноманітнити наше мовлення, зробити його оригінальним, унікальним. Аби ще краще запам'ятати особливості їхнього вживання, перегляньте конспект до уроку, а також виконайте кілька тестів. Дякую за увагу! Нехай життя приносить лише світлі образи!